9 на годинниках. Говоримо про головні новини в Україні та світі станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Нові зведення з передової. Один український військовий загинув, ще один зазнав поранень. 24 рази бойовики відкривали вогонь по позиціях армійців на Донбасі. Обстрілювали Кримське і Водяне з потужних мінометів. По інших населених пунктах били з гранатометів. Кілька разів застосовували БМП. Наші оборонці змушені були відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, протягом доби двоє окупантів знищені, четверо поранені. Олег Сенцов, який голодує в російській колонії 120 днів, написав заповіт. У ньому розпорядився, що робити з його творчим доробком у разі смерті. Про це повідомила сестра ув'язненого Наталя Каплан. Каже, брат уже не вірить, що вийде на волю, але здаватися не збирається. Заклики звільнити українського режисера та інших українських політв'язнів пролунали на відкритті щорічної конференції ОБСЄ. Глава американської делегації посол Майкл Козак нагадав, у російських тюрмах і колоніях зараз близько 60 українських бранців. Дипломат наголосив, що конфлікт в Україні, який розпалила і системно підживлює Росія, є найгіршою кризою безпеки в Європі з 90-х років. Також посол підтвердив, що санкції проти Росії залишатимуться чинними, доки Росія не піде з Донбасу і Криму. Здоров'я українського політв'язня в Криму Володимира Балуха, який голодує від 14 березня, значно погіршилося. Про це повідомила адвокат ув'язненого Ольга Дінзе. Каже, її підзахисний страждає від сильного головного болю. У нього запаморочення, болять спина та печінка. Нагадаю, 5 липня російський суд засудив Балуха до 5 років колонії загального режиму і штрафу 10 тисяч рублів. Апеляцію, яку подали адвокати, відхилили. Водія БМВ, який влетів у зупинку громадського транспорту в Одесі, взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаю, унаслідок аварії у неділю вночі загинули 2 людей. Що нового відомо на тепер? Далі в сюжеті. Олегу Самаренкові загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За даними слідства, в суботу ввечері 27-річний одесит їхав із перевищенням швидкості. І на червоний сигнал світлофора не зупинився. Зрештою, БМВ Самаренко спочатку зіткнувся зі шкодою, а потім вилетів на зупинку, де на той момент були люди. Двоє з них загинули, 5 постраждали. Підозрюваний свою вину визнає. Я просто не пам'ятаю, як це було. В будь-якому випадку, то, що я їхав, привело до смерті людей. Слегка, перевисив. Пусто, як би було. От я їхав 80 туди. Прокуратура просить суд відрядити Самаренко до СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Це ризики, які є визначені законодавством. Це потенційна можливість впливу на свідків і потенційна можливість ухилення від слідства. Суд це прохання задовольнив. В інтернеті багато відео, де Самаренко активно бере участь у незаконних вуличних перегонах. Але підозрюваний запевняє, давно покинув стрітрейсинг і їздить обережно. Я уже года 2 не увлекаюсь, а видео последнее, именно вот, которое я загружал на YouTube, может быть просто, ну, кто-то его перекачал, там другая дата. Тим часом один із потерпілих у ДТП досі в реанімації. Нарешті його особу встановили. Це 37-річний житель Житомирщини. Він у тяжкому стані, але є позитивна динаміка. У чоловіка безліч травм і частково ампутоване праве передпліччя. Удалося стабілізувати показники артеріального давлення. Улучшились інші життєво важливі параметри. Стали відомі й деталі про 2 загиблих. 55-річна Алла Брядко проживала неподалік від місця трагедії. Була продавцем-консультантом в аптеці. Саме тут через дорогу мешкав і 52-річний Сергій Камінський. Він 30 років працював у міській поліклініці. Відвідував тяжких пацієнтів удома, проводив реабілітаційні процедури, масажі та гімнастику. Кожен з нас, хто живе в цьому місті, хто має уші і очі, слухає ці безумні гонки. І у мене завжди виникає питання. Вот скажите, почему, если мы их слышим, почему их не слышит полиция? Ще ж до експертизи на вміст алкоголю або наркотичних речовин у крові водія Олега Самаренка, то її результати будуть відомі наступного тижня. Сам винуватись ДТП, стверджує, був тверезий. Магда Кривяс, Андрій Анастасов, Ігор Мохоношин, новини, телеканал Інтер. На Миколаївщині пенсіонер влаштував стрілянину по дітях. Поранені 12-річний хлопчик та 2 дівчаток 5 і 9 років. Чоловіка роздратувало, що сусідські діти бавилися біля його воріт, тож вирішив їх провчити. Та саморобна зброя розірвалася просто в його руках. Деталі в сюжеті. Це дров'ю, мабуть, я не знаю.
Спасибо. Ум'ятини в заборі, кров на землі. Це все, що нагадує про стрілянину. Жителі Нової Одеси вже другий день не можуть оговтатися. Скаржаться, сусід завжди поводився агресивно і часто створював проблеми. Жив сам, часто пиячив. Він раніше на автобусі працював. Ну, останнє час він вроді вдома сидів, ніде не робив. Як трезвий, то нормальна людина, як вип'є, взагалі неадекватний. Обзиваю, грожаю. Ну, я сказала, дітей завлікаю, обзиваю нецензурними словами. От така людина. Ну, він хоче з усім говорити, а потім йому як надоїсть, він агресивний стає. Пані Світлана розповідає, троє дітей гуляли неподалік будинку пенсіонера. І це, ймовірно, йому не сподобалося. Вгамувати галасливу компанію чоловік вирішив за допомогою саморобної зброї. Але вистрелити не встиг, коли запалив пристрій, він розірвався у нього в руках. Цієї миті вилетів шріт. Постраждали і пенсіонер, і діти. Наймолодшій дівчинці пощастило найбільше. Після огляду лікарі відпустили її додому. Ще одну дівчинку та 12-річного хлопця направили на лікування до Миколаєва. У підлітка попереду операція. Мені попало два рази у ногу, всю за вухо і три рази в спину. Я ще не почувствував, коли я стріляв, у мене був шок. Чуть позже, в цей же день, вчора була доставлена дівчинка 9-літня. У неї травми немного менше, стан легше, але вона знаходиться в травматологічному відділенні і під наглядом лікарів визначається тактика лікування. Угрози житті дітей немає. Самого стрільця поліція затримала, та чоловікові теж знадобилася медична допомога. У нього відірвало палець на руці. Його перевели з місцевої лікарні до СІЗО. Чоловік неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння адміністративних правопорушень, як то вчинення хуліганських дій та появу в стані алкогольного сп'яніння у громадських місцях. Під час скоєння цього пострілу чоловік також знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Зброю ж віддали на експертизу. Тепер правоохоронці мають з'ясувати, звідки вона і навіщо 68-річний чоловік тримав її вдома. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У Дніпрі напередодні сталася масштабна пожежа. Близько 4-ї ранку зайнялося підприємство, де зберігалися дерев'яні піддони. Спершу загорілася деревина, потім полум'я перекинулося на будівлю. Із вогнем боролися 24 рятувальники за допомогою 6 одиниць техніки. За 2 години пожежу ліквідували. Усе, що було на території складу, згоріло вщент. Що спричинило займання, з'ясовують правоохоронці. У Києві учень напав на вчительку. Інцидент стався посеред уроку у столичній школі номер 94. Спершу восьмикласник побив жінку стільцем, а потім кілька разів ударив ножицями. Педагог зазнала численних травм голови та різаних ран тіла. Наразі і учень, і постраждала перебувають в медичних закладах. Викладач із журналістами не спілкується. Стан її здоров'я під контролем у лікарів відділу політравми 17-ї міської лікарні. Встановлений діагноз зачитаної травми. Закрита черепно-мозгова травма, сотрясіння головного мозку, ушиблені грани голови і колоті-різані грани грудної клітки. На момент госпіталізації доставки у нього було проникаюче ранення, яке представляло загрозу для її життя. По цьому поводу вона була у нас прооперована. Зараз знаходиться на ліченні. У Києві затримали наркоділків, які продавали свій товар військовим. Як розповіли в Генпрокуратурі, бізнес організували двоє військовослужбовців і їхній цивільний спільник. Розповсюджували зілля в одному з навчальних центрів Збройних сил серед строковиків і контрактників. Товар вони купували у столиці. Вдома у чоловіків знайшли пакети з канабісом і амфетамін, а також патрони і вибухівку. Зараз затриманим збираються оголосити підозру. Їм загрожує до 8 років за ґратами. Наступний наш матеріал з прикарпатського Калуша. Туди з перевіркою навідалася наша знімальна група. Кілька тижнів тому ми вже розповідали про ситуацію в місті. Будинки там будь-якої миті можуть піти під землю, адже під ними покинуті соляні шахти. Тоді міська влада пообіцяла обмежити рух вантажівок, які провокують вібрацію і так нестійкого ґрунту. Чи виконали чиновники свої обіцянки? Дивіться далі. Тріскається і вся хата, що туди солиться. Ми тут ремонт робили, може, років 3. Все вже знову потріскане. Ну, оце можна, бачите, це. Володимира Миколаївна показує свій будинок. Каже, не встигає робити ремонти, тріщини всюди. Будівля стрімко просідає і вже почала хилитися, а в підвалі з'явилася вода. Відколи побудована дорога, почала підходити сюди вода.
До того твоєї води тут не було. І отак у мене ціле літо стоять двері відкриті, там віконечко, щоб якийсь був трошки протяг і щоб воно підсушувалось. Усі ці проблеми через вібрації вантажного транспорту. Фури тут зачастили, коли через Калуш проклали нову дорогу і відремонтували міст. Як наслідок, руйнуються не тільки будинки, під землю йдуть сади та городи. Почало просідати, і я тепер дивлюся на то, десь отак вона по пояс, може, на метр, воно сіло нижче. Ця частина Калуша зведена територією покинутих соляних шахт. Глибина деяких сягає 50 метрів, розповідають місцеві. Вони не раз зверталися до міської влади, щоб заборонили проїзд вантажівок. Два тижні тому мер пообіцяв ужити заходів, але фури і досі їздять вулицею. Ви не бачили цього знаку, чи то, що їх принесли? Бачу, ну що я можу бути? Де б я розвернувся з життя? Такої маленької машини. Тут їхати не можна, тому що пустоти. А це не тільки біда для жителів, для самого водія. Ніхто не дасть гарантії, яка камера не витримає. Усе, що обіцяв, виконав, каже міський голова. Заборонені знаки встановлені по всій дорозі, та водії їх ігнорують. І всі просперечі, що ми говорили в попередній раз, знаки поставили. Зранку поліція чергує, просто вечором ще, скажімо, на жаль, наші водії такі, що вони нехтують просто знаками, просто їдуть. Я думаю, що є начальник поліції, і він зверне увагу, щоб вечором так само вони контролювали. Одними дорожніми знаками проблему не вирішити, запевняють люди, навіть якщо їх тут становити з десяток. І просять облаштувати на мосту обмежувач. Просив владу, би поставили обмежувачі висоти для високотонажного транспорту, для фур, аби вона не могла проїхати. Самостійно це вирішити, запевняє мер, він не може, адже ціна питання майже 200 тисяч гривень. Але обіцяє винести його на розгляд сесії міської ради. Жанна Тучак, Зіновій Аптанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Дніпрі на хабарі спіймали депутатку облради. Від місцевого жителя вона вимагала 12 тисяч доларів. За цю суму обіцяла вирішити питання із виділенням йому землі. Першу частину суми чиновниця отримала ще навесні. А тепер під час передавання другої частини, 6 тисяч доларів, здирницю затримали. Зараз військова прокуратура готує клопотання до суду про обрання депутатці запобіжного заходу. Сьогодні 17-та річниця терактів у Нью-Йорку. 11 вересня 2001 року терористи з угруповання «Аль-Каїда» захопили літаки і спрямували їх у вежі близнюків Всесвітнього торговельного центру. Тоді загинуло майже 3 тисячі людей. Напередодні у Нью-Йорку відкрили станцію метро, розташовану під місцем, де колись стояли башти. У всій країні сьогодні відбудуться жалобні церемонії. Щонайменше 35 людей загинуло, понад сотню травмовані унаслідок вибуху газового танкера в нігерійському штаті Насарава. Інцидент стався на автозаправці під час скидання газу. Згідно із офіційним повідомленням, більшість загиблих – це люди, які підійшли роздивитися поближче, що сталося. Урагану Флоренс, який суне на східне узбережжя США, вже присудили четверту категорію із 5 можливих. Під ударом – штати Північна та Південна Кароліни. Стихія стрімко набирає силу. Швидкість вітру збільшилася до майже 200 км на годину. Евакуювали близько мільйона жителів. Врешті радять готуватися до перебоїв з електрикою та запастися харчами. У супермаркетах люди змітають з полиць воду, батарейки та генератори. Австралійські шахтарі знайшли під землею кілька рідкісних золотих самородків. Найбільший заважки майже 100 кіло. За словами геологів, він містить щонайменше 70 кілограмів чистого золота вартістю 3 мільйони доларів. Загальний золотий улов оцінили у майже 11 мільйонів. Примітно, що досі цю шахту не вважали золотоносною. Раніше там видобували лише нікель. В американському Кембриджі показали робота, який вміє розрізняти предмети. Новий винахід може самостійно ідентифікувати потрібний об'єкт серед інших і перекласти його за допомогою спеціальної механічної руки. Розробники кажуть, їхню машину можна використовувати для сортування на складах. Крім цього, технологію планують застосовувати у домашньому прибиранні. На Вінниччині два брати-умільці взялися створювати містичних персонажів з підручних матеріалів. Казкові фігури настільки сподобалися людям, що в довколишніх містечках вже з'явилися цілі подвір'я, оздоблені майстрами. Анастасія Старовойт продовжить. Не дивлячись на те, що візуально тут об'єм більший, а тут
якби менше. Насправді на цей пеньок пішло більше часу, ніж на цей паркан. 4 роки тому цей чоловік і не думав, що з гордістю демонструватиме свої роботи, які зараз є ледь не в кожному сусідньому селі. А почалося все з інтернету. Там майбутній майстер самоук побачив світлини робіт іншого відомого митця. Ледве дочекався весни. Зимою це все було. І просто для себе спробував зробити кашпо у вигляді пенька. Пішло, людям сподобалось. На Вінниччині його всі знають як Влада Вівера. Його вироби – справжня казка, адже ідеї для них черпає з народного фольклору, міфології та мультфільмів. Одна людина, з виду навіть дуже серйозно, сказала, що твої роботи – це індикатор наявності душі. Всі люблять казку. Яка б людина, якого б віку не була, вона хоче хоч на день, хоч на годину повернутися в дитинство і побачити на власні очі те, що він читав колись в казках. Казки майстра вживають з доволі звичайних матеріалів. Металевий каркас стальний з арматури, цемент, пісок. Фарбу використовуємо на водній основі фасадну. Нам колерують її під замовлення. В принципі, все обмежене лише уявою. А уява майстра безмежна, вистачає на десятки робіт. Аби працювати швидше, помічники покликав брата Олександра. Було велике здивування, тому що от з такого, сказали би, простого матеріалу, як бетон, виходить от такі стилізації під каміння, під дерево. Коли він почав з бетону робити лиця вже на оцих стилізаціях, ну, моєму здивування не було меж. Місцеві виробами майстрів не намилуються. Це все вони зробили своїми руками за 3 місяці. 2 чудових брата. І люди, які приходять в захваті, які перший раз тут, то вони взагалі, навіть з Києва приїжджають і так далі, вони вражені. Да, що в нашому селищі міського типу. Визнання чоловіки не прагнуть. Головний ідейник робіт Влад мріє про власний куточок у будь-якому місті країни, де він зможе створити казку для тих, хто в неї справді вірить. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Легкого вам дня сьогодні і лише приємних новин. О 12:00 в цій студії працюватиме моя колега Ольга Бондарчук. А я кажу вам до завтра.